Донедавна курсант, а відтепер оперуповноважений Владислав Петро вже завтра вирушить до Бахмуту у Донецькій області, аби захищати країну від агресора та боротися зі злочинцями. На факультет кримінальної поліції вступав 4 роки тому, практично за покликом серця. Перший рік навчання давався найважче, каже він, потім легше. Вибір хлопця підтримувала вся родина. Я вступав до цього вишу у 2014 році, коли саме була... Розпочалася антитерористична операція, і для мене це був свідомий вибір. Я знав, куди я йду, і я прямував захищати наших громадян та захищати нашу державу. Родина мене завжди підтримує, і батько, і мати, і двоє моїх молодших братів. Вони завжди радіють, коли я приїжджав у відпустку, обіймали мене зі всіх сторон. Тому мене завжди підтримують. Цьогоріч із Харківського національного університету внутрішніх справ випустилося 520 фахівців. На урочистостях вони отримали перші офіцерські погони та дипломи. Попереду у них служба в лавах Національної поліції України. У виші підкреслюють, від сьогодні випускники отримали і велику відповідальність – стояти на варті закону, аби не втрачати довіру населення до правоохоронців. Їхній час наступає, я в цьому переконаний. Да. І їхній от максималізм, їхнє завзяття, воно як ніколи сьогодні потрібне українському народові, нашим громадянам, незахищеним верстам. Ну, а ми маємо все необхідне для того, щоб готувати справжні кадри. Повірте, матеріально-технічна база університету відповідає самим високим європейським світовим стандартам. Вже з понеділка випускники нестимуть службу у різних куточках України, зокрема в підрозділах кримінальної поліції, превентивної діяльності та кіберполіції. Лариса Говина, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.